Тоді всі гарненько стаємо, щоб я вас бачила. І буду вас знайомити. До нас гості сьогодні приїхали. Фіскальна служба Чернівецької області, керівництво. Привезли подарунки, привезли вам дуже гарні вітання, гарні слова. Обов'язково скажуть, що ваші мрії є важливими, потрібними. І я вдячна, що дійсно знайшли час сьогодні приїхати до Мигово. Це далеченько від Чернівців, не всі могли, а є люди, які змогли, які знайшли час. Тому всіх вітаємо оплесками. Дорогі дітки, я вас всіх вітаю, в першу чергу, з початком літа. Тому що я думаю, що це найпрекрасніша пора року для вас. Це відпочинок, це море, це озеро, це гори, це нові знайомства, це нові друзі. І коли ви приходите 1 вересня в свої школи, повертаєтесь до своїх домівок, ви починаєте з тими друзями, які у вас вже є, спілкуватися і розказувати про ваші літні канікули, про ваші літні будні. Я вас вітаю, що ми сьогодні є на фестивалі «Буковинська мрія». Я дякую Марті, що вона віддає більшу частину, напевно, свого життя формуванню цього фестивалю, цього благодійного фонду. Я мало знаю таких людей, дійсно, перший раз вас бачу, мені дуже приємно, що ви є, що ви можете це робити і маєте можливість це робити. Робіть так далі, об'єднуйте дітей, об'єднуйте їхні мрії, і хай дійсно їхні мрії збуваються. Сьогодні ми приїхали привітати одного мрійника, який написав особисто до нас листа. Це Олександр, я думаю, що він скоро появиться на цій сцені. Але зараз я хотів би ще передати мікрофон Наталі Васильівні. Я думаю, що вона також має кілька слів вас привітати з такою чудовою нагодою зустрічі. Дорогі діти, дуже рада всіх вас бачити, усміхнених під егідою такого гарного заходу, як «Буковинська мрія». Хочу вам сказати, що без мрії життя дійсно немає. Тому мрійте як мого сміливо. Загадуйте свої бажання такі, які вам здається, що можливо вони не здійсняться ніколи. Але ваші думки повинні матеріалізуватися обов'язково. А ми, звичайно, дорослі, ті мрії, які ми можемо для вас втілити в життя, ми будемо старатися це робити. Де наш мрій? Олександр Іванущак. Він нам написав листа. Він нам сказав свій зріст. Він нам сказав свою вагу. Він написав те, що він хоче мати на сьогоднішній день. І ми намагаємося зробити цю мрію дійсністю. Хотинський інтернат. Представник від Хотинського інтернату. О, от наш мрійник. Привіт. Скажи, подобається тобі тут чи ні? Ти маєш нових друзів вже? Класні? Так. Чим ти тут займаєшся? Ходно. Діти, ми вас всіх вітаємо з цим святом і оцьому мрійнику передаємо його подарунки! Ну і, звичайно, не обійшлось без ласощів. Ми собі залишаємо Марті, а Марта собі буде знати, кому дати, хто більш слухняніший. Нічого, це в нас так буває. Март, ми передаємо вам солодощі, а ви собі будете знати, кому віддати, так? Дітки, дякуємо вам, що ви нас прийняли. Дякуємо вам, що ви сьогодні тут. І гарного вам відпочинку.
Дякуємо дуже нашим гостям, нашим добрим чарівникам. Облески вам, сподіваємося, ми ще з вами побачимося в Мегово, так? Дякуємо. І ми продовжуємо роздавати подарунки. Знаєте що? До нас приїхали дуже класні благодійники. Зараз я вас познайомлю. Це з магазину «Мультимедіа». Дуже класний магазин. Хто знає, що там продають? Велосипеди, кажуть. Солодкі. Ще які варіанти? Техніка, цифрова техніка, точно. Багато мрійтиму, будьте уважні, слухайте свої імена і підбігайте на малу сцену. Домовились? Дітки, але давайте ви так по холодочках поховаєтесь трішки, добре? Слухаємо. Дітки, привіт! Мене звуть Христя. Сьогодні буду вручати вам подарунки. Але для початку я хотіла сказати, що дуже добре, що ви мрієте. Дуже добре, що у вас є бажання. Хто бажає і мріє, той обов'язково здійснює свої бажання і сміливо йде до мети. Бажаю, щоб ви ставили собі нові цілі, досягали свою мету і в своєму серці завжди зберігали свою мрію. Думайте про мрію, і вона обов'язково здійсниться. Макаренко Олександр, Ніжинський, будинок-інтернат. Ніжинь, Макаренко. Ніжинський. Виходьте, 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 біжимо. Макаренко Дмитро, Ніжинський. Брата бери. Сашка, бери брата. Булунська Єлизавета, Сторожинецький інтернат. Сторочук Олександра, Сторожинецький інтернат. Дітки, 5 кроків назад. Таранов Богдан, Сторожинецький інтернат. Волунська Єлизавета, Макаренко Дмитро, Макаренко Олександр, Сорочук Олександра, Сторожинецький, також Сторожинецький Таранов Богдан. Давайте, Сторожинецький вихователь, вибіжить до нас швиденько. 76 і 60, Сторожинець. Лихавчук Сергій, Чернівці. Є? Давай, Сергій, біжи сюди. Сергій, 116 номер. Черепита Юрій, Хотин. Ти хто? Сергійко, так. Так, Плешко Ельміра, Орщівці. Орщівці, Плешко Ельміра. Орщівці. Цопа Іван, Орщівці. Цопа Іван, Орщівці. Земелюк Богдан Карабчів. Земелюк Богдан Карабчів. Курінська Єлизавета, 58. Котух Євген, Клевань, Рівненська область. Котух Євген. Землюк Богдан, де він? Богдану передавайте. Землюк Богдан, це Карабчів, 297. А вас який? Таранова передайте, 76-й. Марії Павлівні. Передай Марії Павлівні. Так, а ви кого? Землюк, 297. 297, Землюк. Так. Є Карабчів. Котух Євген. Ти хто? Женя, так? Кирильчук Оля. Так, так, можна. Кирильчук Оля. Оля Клевань. Клевань Оля. Від Рівного підійдіть до нас.
Кирильчук Ольга, Олексюк Іван Вижниця. Кирильчук Іван Вижниця від магазину «Мультимедія». Братусь Олександра. Це хто? Олечка. Це Оля. 450-й. Молодчинка обласки Олі. Іван Вижниця. Олексюк Іван. Є Іван з Вижниці? Вижниця, є Іван? Олексюк Іван, 465, ставте біля барабану. Так, братусь Олександра, 487. Рогатин. Ставте біля барабанів. Гречу Христина. Рогатин. Є Греча Христина? Давайте, Христі, сюди. Ось Христинка Облески. Тимчишин Наталя. Рогатин. Біля барабану. 496 Максимів Галя. Галя Максимів. Рогатин. Є Галинка. Нагірна Уляна. Рогатин. Є Улянка? Давай, Рогатин. Пелик Анастасія. Рогатин. Давайте. Пелик Діана. Сестру бери. Діана, Пелик. Корчева Любов. Рогатин. Корчева Любов. Рогатин. 513. Требушка Максим. Рогатин. Требушка Максим. Відняк Руслан. Тлумач. Тлумач. Де Руслан? Відняк Руслан Тлумач. Є чи нема? Тлумач, підніміть руку, де ви? Де Тлумач? Є Тлумач. Жекова Сніжана, Матвіївська школа. Сніжанка Жекова. Є. Ні-ні-ні, там будь. 437. Корчева Оля, Рогатин. Олечка. Так. А 209 це. Черепита Юрій. Хотинська школа. Юра Черепита є? Давай, Юрко. Сім'я Мораро. Мораро, прийомна сім'я до сцени. Представник. І ні-ні-ні-ні-ні, стоп-стоп. Вітання від магазину «Мультимедія». Дітки, ще раз вітаю вас з вашим святом. Продовжуйте мріяти, бажати і ставте собі мету і досягайте її. Ми вас дуже-дуже любимо і це дуже класно, що у вас є бажання і ми завжди будемо готові їх здійснювати. Па-па! Дякуємо! Ми любимо мультимедію! Стільки мрій! Дякуємо! Дякуємо! І ми запрошуємо футбольний клуб «Буковина». Це наші футболісти. Хто хоче стати футболістом? Ага, ну дивіться. До вас приїхав справжній футболіст, професійний. Слухаємо. Я футболі сам не граю. Просто компанія, в якій я працюю, це буде компанія «Віко», допомагає футбольно-спортивному клубу «Спонсорство». І ми вирішили втілити також одну дитячу мрію від дитини, яку звати Щербу Микола, який написав, що йому потрібно 40-ніжки, це таке взуття футбольне, ну, відповідно, футбольний м'яч. Ну і ми трошки не знали, як з формою, але вирішили, що у нас Олег Керчук нещодавно залишив Буковину, поїхав грати в Канаду, а
а його 9 номер є вакантним. Тому зробили форму з 9 номером. Прошу піднятися на сцену Щербу Миколу. Щербу Микола, Чернівецький інтернат, отримає подарунок від футбольного клубу «Буковина» області. І ми запрошуємо сім'ю Рудой. Сім'я Рудой підходить до сцени, до боку сцени. І ми запрошуємо для вручення подарунків на сцену кого? Газієву Вікторію. А, Віка! Люди добрі, я вам маю розказати. О, я сама в це не вірю. Віка з Кривого Рогу, щоб ви знали, можеш до мене якось? Я просто, її мають всі бачити. Вона така талановита, вона вміє грати на цьому інструменті, він називається домра. Але в неї ніколи не було своєї домри. Її приносила вчитель, вона пограла і знову забрала з інтернату. Знову принесла, вона трішки пограла і забрала. А ми собі думаємо, не, порядок. Вона має мати свій інструмент, щоб вчитися грати те, що вона сама хоче. Правильно? Тому ми тебе вітаємо, Вікуська, я така рада. Оплески, оплески, ось тепер. А може наступного року Україна має талант, ми побачимо Віку, вона на домбрі заграє, наприклад, ВВ-гурт або ще щось таке сучасне, класне, да? Давайте ще раз поаплодуємо, я дуже рада, дуже. Так, продовжуємо. Зараз я буду називати імена, і ті діти, хто буде чути ці імена, біжуть сюди під сцену, бо будуть велики, добре? Але це не всі велики, це тільки перша частинка. Отже, називайте мені, а давайте ще всі подарунки мені на сцену. Ви знаєте, що таке День вишиванки? Знаєте? Цього року коли він був? 18 травня. І уявляєте, ми зробили відео, доєдналися до цього флешмобу з нашими дітьми в кризовому центрі. І ми перемогли. Уявляєте? Поаплодуйте! Був конкурс, ми перемогли, самі не знали, що ми беремо участь в цьому конкурсі. І ми виграли ось такий крутезний годинник з вишиванкою від Клейнот. Може хтось фоткати, бо мені треба де? Ага, я вам зараз його покажу. Ну, ви знаєте, що я прекрасно ношу, так? Тому я вирішила його віддати одній дуже гарній дівчині, яка буквально декілька днів тому зробила мені сама своїми руками прикраси. І я би хотіла їй також подарувати ось такий годинник. Це Танюша Шевченко з Олешкова. Танюшка, де ти? Де Танюша? Танечка, давай до нас, під'їжджай, пропустіть Танюшку. Вона сама своїми руками зробила перстень, зробила на руку мені браслет, зробила кольє. І я дуже хочу, щоб її також мрія здійснилася, вона мала отакий на згадку класний з вишиванкою годинник від Клейноду і від Дня вишиванки. Вітаємо оплесками Танюшку! Вона не може на сцену вийти, але я спускаюся. Добре, Танюшечка, це тобі, передавайте. Ось такий класний, класний годинник, сфотографуйте Танюшку, і ми подякуємо Клейноду. Подобається? Кльово. І так, ми продовжуємо. Роман. Добровольський Роман з Немирова. Як він переживав, щоб його мрія здійснилася, і в нього була чорна валіза на колесиках. Таку хотів? Привітаємо облесками. Це тобі від Альони Гливко. Чернівців, тримай. Тепер у нас є Буняк Андрій з Тлумача. Буняк Андрій. Де Андрій? Тлумач. Тлумач. Є Андрій? Не може вийти. Підніми ручку, Андрій. Є Андрій. Він хотів якусь колонку таку круту. То вона є. А це для Макаренко Олександра Сніжина. Сашка, давай. Це ти хотів таку колонку?
Нічого собі, давай. Він дуже кльово танцює, йому точно треба. Оплески Андрійку. Це Сашку. Тримай. Це Оленка-невидимка. Де наша невидимка? Оленка-варениця. Де вона? Так, тримай, Оленка. Це тобі мобільний телефон. Хотіла? Тільки не губи, не губи. Так. Федоренко Юлія Оршівці. Форешко. Як правильно буде? Форешко Юлія Оршівці. Юля з Оршівці, прізвище не можу прочитати. Оршівці є, Юля? Є. Оплески Юлі. Так. Саєнчук Ксенія Карапчів. Ксюша Саєнчук Карапчів. Є? Давай біжи до нас, Ксюша. І Коновалова Наталія. Клевенська спецшкола. Коновалова Наталія, Клевенська спецшкола. Так, це твоє. Бережно. Коновалова Наталія Клевень приїхала? Є? Є, біжи, давай до нас. Наталочка, вітаємо облесками. Мрії почали здійснюватися. Так. Так, а це від Валерії. Подарунок для прескар Ангеліна. Тернеженецька школа-інтернат тепер будуть слухати пісні під гітару. Прескар Ангеліна. І представник від Бережанської школи-інтернат ми чекаємо біля сцени справа. Ви отримаєте подарунки для всіх діток вашої школи. І ми чекаємо пресакар Ангеліна. Так, ти нам заспіваєш потім, добре? Вітаємо оплесками. Карлійчук Микола Карапчів. Карлійчук Коля Карапчів. Карлійчук Коля, є чи нема? Будемо чекати тут. Станіла. Ставіла Дмитро, Карапчівська школа. Діма Ставіла, є? Ставіла. Тримай. Ромах Надія, Рогатин. Ромах Надія, Рогатин. Ромах Надія, Рогатин. То не він? Ромах. Надя, Рогатин є? Давайте швидше. Надя, хотіла такий самокат? Тримай. Давай. Ой, важкий. Тримай двома ручками. Одайський Роман Оршівці, підходьте сюди. Одайський Рома. Ого, що це таке? Шестизуб Олег. Шестобуз Олег, Стороженець. Шестобуз Олег є? Будьте уважні, слухайте свої імена. Шестобуз Олег приїхав, Стороженець, чи ні? Приїхав. Де він? Іде. Добре. Далі. Шестобуз Олег. Далі, далі давайте мрії. Читайте на великах, що пише. Бережанський, зараз вам дадуть, сійте тут. Читайте прізвище. А, ці три пакети давайте мені. В нас ще є дуже багато, аж 150 подарунків від компанії, IT-компанії Lucky Labs. І 160 подарунків від Клада. Так, а це Мирослава. Номер 202 Світлани запитайте. Мирослава звідки? Леся. Тільки імена пишуть. І треба розшифрувати. Скажи прізвище. 202. Номер 202. Світлана, номер 202. Ви уважні? Слухаєте? Добре. Дай. Про...
Захарюк Мирослава, Хотин, другий інтернат. Захарюк Мирослава, Хотин, другий інтернат. Є чи нема? Давайте сюди, наступний номер. 209. Мирося. Де Мирося? Черепита Юрій, Хотин, другий інтернат. От Мирослава. Ого, скільки? Поможіть. Так. Юра Черепита. Хотин 2. Є? Є, передавайте. Це від Лесі. У нас є така Лесечка. Дуже добра людинка. От хлопчик. І Шевчук Таня. Хотин 2. Шевчук Таня, Хотин 2. Є, Танюшка. Тримайте також від Лесі тобі подарунок і її доці. Так. Цуркан Анна, Вижницька школа. Давай, Аня. Помагайте спустити Ані. Аня, підходь сюди, будеш забирати. Так. Наступний велик. Це від медичного коледжу. Кононенко Каріна, студенти медичного коледжу, зібралися і купили тобі такий класний велик, щоб твоя мрія здійснилася. Ну як справи? Вже краще? Каріна, коли приїхала, вона плакала. А тепер вона така щаслива і так посміхається. Кльово, правда? Привітаємо оплесками. Тримай, Карінка. Так. Це від Чернівецького медичного коледжу, де директор найдобріша людина в світі. Так. Колик Олександр, я добрішого директора навчального закладу не знаю. Передавайте йому вітання. І найкращі волонтери сьогодні, всі, яких ви бачите, це також медичний коледж кожного року. Давайте поаплодуємо медичному коледжу. І ще один мені треба одразу. Значить, на сцену виходить Костенюк Василина. Тлумач Костенюк Василинка виходить до мене. Так, зараз. Костенюк Василина. Василина. Так, сюди ставай. І хто там? Матвіїв Всеволод Тлумач. Матвіїв Всеволод Тлумач. Оплески! Тлумач Матвіїв Всеволод є? Сюди. Так, хлопці, ставайте сюди збоку біля мене. Готово? Ви знаєте, звідки ці велики приїхали? З Канади! Спеціально для вас компанія GiveSum передала 20 класних велосипеди. Давайте всі подякуємо всім, хто підтримує проекти компанії GiveSum із Канади. Дякуємо! Дякуємо! Тримай, це твій, а це твій. Подобається? Так. Круто! Поаплодуємо! Дякуємо Канаді, дякуємо GiveSum, дякуємо Потічок Надій, що шукаєте таких добрих людей і втілюєте так багато дитячих мрій. Thank you very much! І ми продовжуємо. Наступні велики в студію. Велики! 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 Так, ой, це такий стильнючий, прикольний, кому він дістанеться? Так, Скидан Олександр Стороженець. Сашка Скидан Стороженець є? Стороженець є, Саша? Ну? Вижниця Скидан Олександр. Скидан Олександра Дівчинка.
Так? Скидан Олександра. Скидан Олександра. Є! Давайте. А другий? Березовська Роксолана Тлумач. Так, тоді цей велик відкладаємо. Березовська Роксолана Тлумач. Сашка, отримуй. Оплески Сашки. Це від кого велик? Це від кого велик? Кому дякуємо? 144. Маємо всім дякувати. Знаєте чому? Щоб наступного року ці люди не один велик, а два передали і три. Це від Яни Рогожа. О, це така класна, добра чарівниця. Яна Рогожа, дякуємо тобі, передаємо. Ну, вона дуже багато мрій втілила. Так багато, що вже більше не знаю, чи реально. Так. Кучеренко Богдан Кривий Ріг. Бодя Кривий Ріг. Де він? Бодька, давай. Подобається? Ну, забирай, що ти таким... Такий скромний. Забирай, спускай, можеш кататися, дай іншим покататися. Далі. Так, хто там далі у нас? Крутимо педалі. Любківська Ніколета, Чернівецький інтернат. Любківська Ніколета, де ти? Є? Приїхала? Біжить? Давай, і другий. Арабаджі, Ілля, Арабаджі? А ну покажи, як ти виріс. Ілля Арабаджі, де він? Арабаджі? Боже, як виріс. Я його пам'ятаю таким маленьким, тільки міг ходити. Виходь сюди. Поаплодуйте. Це наш постійний під опікою нашого фонду. Скільки в тебе братів, скажи всім? Вісім. Вісім братів, уявляєте? Їх ніхто не переможе, вісім братів. Так що всі будете кататися, добре? Так, а це Любківська Ніколета. А де вона? Біжить. А зараз на велику буде ще швидше бігати. Тарас Одненко. Тарас Одненко, Солотвинський інтернат. Тарасульчик, давай. Це майбутній прем'єр-міністр. Так, як він говорить, які він промови пише, який він розумний. Ви би просто з ним треба сісти і поговорити. Це майбутнє країни. Одненко Тарас, оплески. Рації, він хотів рації. Добре. Так, наступні. Це відставляй. А, Ніколету чекаємо, а то? Сидорчук Назар, Рівне, Клевань. Сидорчук Назар. Є Назар? Рівне, приїхав Назар? Де він? Ніколета, тримай. Виходь сюди. Виходь сюди до мене. Ніколета, виходь сюди. Не бійся, це твій велик. Вставай тут. А він тут, Назар. Отак. І кажемо, є, давай, давай. Розправ свої крила, крила, вітрила. Все, можете їхати. Далі. Наступні велики в студію. О, зараз такий класний велик їде. Самий яскравий велик. Я яскравішого ще ніколи не бачила. Цікаво, кому він дістанеться? Такий, як ваша футболка яскравий. Кльова футболка. А знаєте, хто зробив? Компанія Бренда абсолютно безкоштовно. Поаплодуйте. А знаєте, хто дав? 500 футболок нам подарувала Наталюкс. Поаплодуйте! Це все найдобріші люди. О, я вам казала. Добрій Кароліна Коломия. Каролінка, я ж тобі обіцяла. Іди сюди, сонечко. В Коломиї є такий гарний інтернат для дівчаток. І в них немає жодного велика. Тримайте, помагайте. Добре, що тримав Мішка. Не треба, ми зараз пустимо. І я дуже рада. І Кароліна вже, напевно, скільки? 4 дні. 4 дні ходить і каже, я так хочу на велику покататися. Я так хочу на велику.
А я все кажу, почекай ще два дня, почекай ще день. І ось сьогодні настав той день, я тобі обіцяла, що саме яскравий для всіх дівчат Коломийського інтернату. Катайся, будь ласка, оплески! Молодці! Поможіть спустити Каролінки його, щоб... Так, а це для Крамара Дмитра Вижницька ЗОЖ. Крамар Дмитро, Вижницький інтернат. Дімка, забирай. Але зараз будете ганяти тут на великах, да? Шукаємо вожату Ліну, Сашка. Будь ласка, візьміть. Сашенька, зараз будемо співати. Трошки почекай. Люківський басейн. Чернівецький інтернат. Є Вася? Хотів велик? Давай, Васька. Вознесенськ, підійдіть до сцени, заберіть подарунки для вашого інтернату. Вознесенськ, сюди представник від Вознесенська, забираєте всі подарунки, роздаєте діткам і нам фотозвіт. Хотів такий? Подобається? Тримай, твій. Чи? Так, а хто допоможе? Допоможеш, так? Далі. Мелінті Василь. Вася, є Чернівецький інтернат Мелінті Василь? На Чернівецькому інтернаті всі на великах тепер будуть гасати. Так? Молодець, тримай. Денис, фоточку. Вася, дивись сюди. Чинь. Дивись, дивись. Так. Я прямо так радію, ніби я собі той велик беру, чесне слово. Я дуже хотіла мати велик, так і не навчилася на ньому кататися. Бо мені ніхто його не дарував, бо не було буковинської мрії. А тепер вона у вас є. Поаплодуйте всім чарівникам. Поаплодуйте всій команді «Я майбутнє України». Поаплодуйте ГТК «Мигово», що є такий кльовий проект, який втілює ваші мрії. І ви, на відміну від декого, навчитеся кататися на велику. Це дуже круто. Добре? Так, Олійник Віталій, Ніжин. Олійник, ти уявляєш, скільки грошей він викатав тут на оренді великів, я вам скажу. А тепер в нього є свій велик. Ура! Привітаємо! Ніжинський інтернат тепер також має крутий велик. Вихователі нам будуть відправляти фотографії, як всі катаються на цьому велику. Добре? Будемо радіти. Все, далі. Ой, а це хтось маленький буде. Лукашко Віталіна. Косів. А, Віталіна, давай сюди. Боже, це такі гарні. Це троє діток, вони живуть в Косові. І я дуже рада, що мрія Віталіни здійснилася. На жаль, її сестричка не змогла приїхати, але обов'язково класно покатайся, Віталіна. Добре? Дивись туди. Ставай сюди. Тримається вже твій. Так. Далі. Крутий, такий дівчачий. Швидше. Які інтернати ще мають відійти, скажіть? Скрипа Станіслав Стороженець. Станіслав Скрипа Стороженець. Є чи нема? Є. Хотів велик? Да, тримай. Класно, це спортивний якось він там називається. Сідло, от, причіпиш. Добре? Дивись туди. Так, наступний. Тлумач. З тлумача будуть Андрій Сеноловик. Смоловик, дякую вам. Тлумач, смоловик. Андрій. До нас є Андрій. Давай, Андрій. Тримай твій. Ой. А це Кабалюк Василь. Паська Кабалюк. Тлумач також. Тлумач поїде з великами сьогодні. Кабалюк Василь. Тлумач. Є Вася? Є! Ні, це не ти, Вася. Це Кабалюк Василь з тлумача. Де? А, це він, Кабалюк? Васька, давай, це ти!
Я думала, що він з Рогатина. Він з Ломича, а він все каже, я з Рогатина. Тримай, Васька. Каже, єс. Ха, та, Вася хуліган. Васю всі знають, хто в таборі, бо він кругом. Далі. Нема Карелійчук Микола. Карабчівський інтернат. Відкладаємо. Так. Фенюк Роман. Дітки, хто вже отримав подарунки, біжіть на обід. Фенюк Роман, Чернівці. Ти Рома? Тримай, Рома. Далі. Рогатин підходить до сцени за подарунками. Вихователь Рогатина підходить до сцени, забирає всі подарунки для свого інтернату. Білий Владислав. Кривий Ріг. Влад, давай. Є. Дивись сюди, Владик. Багніцька Настя. Настя Багніцька. Настусічка. Принцеса. Ось вона. Оплески Насті. Оплески. Попович Андрій. Попович Андрій. Глибока. Андрійко. Де мій футболіст Андрійко? Де Андрійко? А, поаплодуйте, це футболіст майбутній. Так, це Арабаджі Степан. Ну, покажіть Степку. Боже, як вони повиростали, я в шоці. Степа, вже два велика маєте в сім'ї. Доправили, все нормально. Тримай. Подобається? Він так виріс, їх такими маленькими пам'ятаю. А Буковинські мрії вже 9 років. Уявляєте, як діти повиростали? Так. Мельник Іванна, Вижниця. Іванна, Мельник, Вижниця. Тлумач і Рогатин. Вихователі Тлумацького і Рогатинського інтернату підходять до сцени за подарунками для всіх діток. Вам дадуть великий мішок, і в тому мішку по прізвищах ви знайдете всіх ваших діток. Роздасте їм подарунки. Боднар Назар, Львів. Назар. Назар і Мельник Іванна, Вижниця. Де Іванка? Тримай. Причепиш собі сідло, добре? Давай. Найда Павло, Чернівецький інтернат. Пашка. На їх тарзани скачете. А де Назар зі Львова? Де Назар зі Львова? Де Боднар Назар зі Львова? Давай. Ти знаєш, що це? Це називається пені. Це крута штука. Ти хотів простий, а я тобі взяла такий, що на нього можна стрибати. Скейт. Вперед. Маєш навчитися. Передай обов'язково, добре? Брат хотів такий. Так, велосипед для Татумеч Інна. Татумеч Інна. Татунич Інна. Так, Чернівецький інтернат. Є? Де Інна? Татунич Інна. Татунич Інна. Є. Спускайте вниз. Вона маленька, просто її важко вийти. Ви отак вниз спустіть, щоб вона не стрибала. Добре? Татунич. А от біжить. Ну, це тобі конкретно на виріст. Так. Кожедуб Олександр. Кожедуб Олександр. Сашка, співак мій. А де Саша? Давай, тебе кличу, Сашка. Давай до мене біжи. Біжи, біжи до мене, Сашко. Давай до мене на сцену. Ти, ти. Це такий співак. Це така хороша сонячна дитина. Давайте всім поаплодуємо.
Він дуже хотів велик. Давай, Сашко, сюди. Давай, давай, поможіть Сашкові піднятися. Добре? Ну, Сашка, мені прямо не віриться, що твоя мрія здійсняється прямо зараз. Ти приїхав так далеко, зніжена до нас. Поаплодуйте, сюди, сюди до мене, до мене. Оплески Сашку! Круто! Поможіть тепер спустити велосипед, Сашка. Він в шоці. Сторожинець інтернат, вихователь, підходить сюди, забирає мішок з подарунками для своїх діток. Ой, а це для Мурару Анастасія. Сторожинець. Настя, сторожинець. Є? Дітки, хто отримав подарунки, біжите в столову обідати. Вожаті волонтери, ведете дітей обідати. Вожаті волонтери, відведіть діток, які вже отримали подарунки, обідати. Негайно. Мурару Анастасія, сторожинець. Де? Сторожинець, інтернат. І Фай Ілля. Фай Ілля. Звідки? Чернівецький. Ілля є, так? Хто отримав подарунки, переходить сюди на ліву сторону сцени. Добре? Збираємося всі тут. З лівої сторони, хто отримав подарунки. Мураро Анастасія. Представник сторожинецького інтернату. Ого! Новотний Степан Никодим, сторожинецький інтернат. Дуже крутий велик. Я прямо в шоці. І велик, і м'яч, і ще кучу всього. Є? Ти такий хотів? Стьопа, ти такий хотів? Кльовий? Забирай. Давай, так. Так, далі. Сторожинецький інтернат, Тлумацький, Рогатинський підходять до сцени, отримують свої перші частини подарунків для діток. Дітки, які отримали подарунок, йдуть в їдальню. Я за... Ага, ще? Мураро Анастасія, сторожинець. Далі. Вихователі, які отримали в мішках подарунки, ви їх вже роздаєте дітям. І робите загальні фото діток з подарунками. Хто ще прийшов роздавати подарунки? Запрошуємо на сцену наших добрих чарівників, які ще принесли вам подарунки сьогодні. Але ви уважно слухайте імена, добре? Дітки, які отримали подарунки, всі тут стоїте зліва, біжите їсти, вихователі, швидше. Діти, які отримали подарунки, швидесенько по ліву сторону. Вихователі, діти не встигнуть пообідати, залишаться голодними. Той, хто отримав подарунки, піднімається ось тут, з лівої сторони. Смирнова Наталя, Чернівецький інтернат. Смирнова Наталя, Чернівецький інтернат. Танасійчук Ростислав, Тлумач. Танасійчук Ростик, Тлумач, тримай.
Смирнова Наталя, Чернівецький інтернат. Сюди. Так, двоє. Дякуємо Котічку Надій, Ростику і Лесічці, що вони в нас є. Помагайте. По великах все ж ще є. Боже, ми, напевно, скупили всі велики, які були в Чернівецькій області. Так. Чорнюк Віталій Тлумач. Вітя Чорнюк. Такий хотів. Радий? Забирай. Добре, далі. Свищ Ярослав Оршівці. О, ти такий крутезний. Свищ Ярослав Оршівці. Приїхав з Оршівців? Вихователь Оршівців. Скажіть, будь ласка, де? Ярослав Свищ. Де він? Де Свищ? А, вистрибуй сюди. Віддаємо цей велик. Радий? Мені дійсно. Точно, мрії здійснюється. Так, і я вас зараз познайомлю з добрими чарівниками, які до нас приїхали. Хочете познайомитись? Тоді слухайте, виходь. Отакий добрий чарівник. Як тебе звати? Марк! Привітайте Марка оплесками. Він прийшов з подарунком. Нічого собі, тут все пише. Наші, слухайте. Це Татулич Дмитро. Здоров'я, успіхів у навчанні, Чернівецький інтернат, Божого благословіння, та нехай завжди мрії збуваються, каже Марк для Дмитра Татунеця. Татунець Дмитро. Де він? Дівка, давай, отримаєш подарунок від Марка, оплески! Боже, як класно, коли діти стають чарівниками, коли діти втілюють мрії, правда? Отако всі. Тадосійчук Юліана. Деніс Трівка. Юліана. Де Юліана? Юліана. Пам'ятаєте, я вам про неї писала? Юліанка, тримай. Не піднімайся, отак тобі. Ти хотіла ролики, пам'ятаєш? Мрії здійснюється? Я тобі казала, привітайте Юліанку. Ой, Стефанишин Петро Яблунів. Тримай. Петя, молодець. Петя такий креативний. Ми знімали кіно, вчора у нас був Оскар. Він дуже класно грав в кіні. Обережно колонки, щоб не попадали. Клевень підходить до сцени за подарунками. Представник від Клевеня. Рівненська область, вихователі. Боже, скільки великів, я в шоці. А скільки всього великів було? Хто знає? Березовська, Роксолана, Тлумач. Тлумач. Березовська, Роксолана, Тлумач. А я знаю, що в Тлумачі працює найкращий педіатр в світі – Люба Іванівна. Знаєте таку? Гринюк. Березовська Роксолана Тлумач. Вона дуже багато діток спасла. Так. Далі. Філа Аліна Стороженець. Волонтери, скажіть, діти обідають перші 160 дітей? Я звертаю увагу волонтерів. Терміново відвести 160 дітей на обід. Терміново! 160 діток має сидіти зараз за столами їсти, інакше не встануть пообідати. Філаріна, весь Стороженець іде обідати, швидесенько. Стороженецький інтернат іде обідати, але до мене ще вибігає Філа Аліна за своїм великом. Є! Дякуємо! Єс! Так і да. Далі. Кому? Ага. Венгренюк Дмитро. Діма. Венгренюк. Дністрівка. Будеш тривати. Покажеш як.
Давай, вперед. Далі. Далі. Великі, тоді ми їх закатуємо на другу частину. Дуже багато. А, варениця Настінька і варениця Іваночка. Сестри, сестри, варениці. Де варенички наші? Оленка, де твої сестри? Варениці. Команда дружба. Передаю. А, от, і сестрі передались, добре? Галя Заверуха. Калуш. Галюня, давай. Ура! Танцюристка наша. Вперед. Все? Боднар Тарас Львів. А, тепер Тарас для себе подарунок забере. Брав для брата, тепер для себе. Тарас Боднар. Їсть. Передамо. Так, тепер поки стороженець їсть весь стороженець їсть. Що? А чого ви не їсте? Вперед. Стороженець їсти. Його. І там діти будуть їсти, ви їм пороздаєте подарунки. Добре? Вперед. Так, і я. Гостей ми всіх представили. Знаєте, хто приїхав? Хто залишився, хто не їсть, стаємо перед сценою. Приїхав Ваня Величко. Ага, вам повезло. Стаємо перед сценою, перед сценою. Ми так тебе чекали, Ваня. Ми вже вивчили навіть, ми тобі зараз покажемо. Хореограф Марта Левченко. Стаємо перед сценою. Але так кльово, як ми вивчили, добре? Ті діти, хто зараз не отримав подарунки, отримує їх о 16-й годині. Домовились? О, стаємо перед сценою. Саша Діджей. Саша Діджей. Отже, наступне вручення подарунків о 16-й годині. До вручення подарунків залишилось 3 години. Це не 5 хвилин. А вижниця підходить до сцени за подарунками виховати. Для вижницького інтернату тут є подарунки. Для тих діток, які не отримають їх о 16-й. Частина подарунків. А решту всі стають перед сценою. Вам крупно повезло. Тому що вас буде вчити цей танець сам Іван Величко. А сюди підходить Вижницький тільки один вихователь, а всі дітки тут. Тільки вихователь Вижницького інтернату, а всі дітки тут. Тут вихователь, а тут дітки.